Ми на каналі про гавто. Сьогодні будемо говорити про дорогі нам речі. В кожного є якісь дорогі речі, да? Власне, саме життя, воно нам дороге, здоров'я, житло, машина, да? І як будь-яка нормальна людина, дорогі речі нам хочеться якось оберегти. І що перше нам приходить в голову, як його оберегти? Застрахувати. Ми не будемо говорити про страховку життя чи там страховку житла. Сьогодні будемо говорити про страховку машини. Машина – це річ не дешева, і тому краще зайвий раз перестрахуватися, застрахуватися і таким чином убезпечити себе від хвилювання і зайвих витрат, і, врешті, подбати про свою машину. В наших сучасних умовах є така штука, яка називається обов'язкове страхування. І здається, ти купив машину, і ти обов'язково взяв оцей поліс ОСАГО, обов'язкового страхування, і ніби вже тобі вистачить, правда? Але, в принципі, ну, це правда, але не зовсім правда. Тому що обов'язкове страхування, ну, якщо ти попав в якусь дрібну аварійку, ти стукнув, тебе стукнули, розійшлися, ОСАГО покрило. Але ж бувають різні ситуації. Аварії бувають, от дуже недрібні. А бувають не аварії. Буває, що в тебе машинку і свиснули. Да? Неприємна штука. ОСАГО? Ні, не покриває. Або на твою машину упав там якийсь стовп чи дерево, чи твоя машина провалилась в каналізацію, коли там люк херовий. Таке буває. Абсолютно буває. І від цього рятує каско. Каско! Каско, якого ми боїмося. В принципі, це така штука, яка мала би бути у кожного водія, особливо нових машин. Але ми його боїмося. Чому ми боїмося каско? Ну, основні дві причини у цій боязні. Перше – це ціна. Правда, ми чуємо каско і розуміємо, що «Та ну, блін, каско, то це...» Та як пів машини. А друга історія? Та ну, каско, блін, це ж страховка. Це ж, блін, бігати з документами. 3 дні, потім тобі будуть 3 дні переводити. Ти, коротше, вже, блін, посивів, борода відросла до колін, а тобі ще до сих пір не виплатили. От так ми собі уявляємо каско в наших умовах. Насправді це не зовсім так, тому що все тече, все міняється, і ми стаємо все більш цивілізованими. І сучасне каско, там наше українське, от воно абсолютно не таке, як ви собі уявляємо. Тому що воно не таке дороге, як нам здається. Давайте про ціну поговоримо, да? От, наприклад, от конкретна машинка. Це Шкода Октавія. Це не щось таке, от там супер дороге, не супер дешеве. 440 тисяч гривень. От каско на неї коштує 4,3%. Зараз, щоб от не бути голослівним, 4,3% коштує каско, і це каско, крім того, можна розбити на 4 платежі. Тобто ви можете платити раз в квартал. Волшебне чудо калькулятора. Зараз ми забиваємо 44 тисячі. Ну, там з копійками, це не точно. Ділимо його на 100, це 1%, і множимо на 4,3. Що ми отримуємо? 18920. От так от буде виглядати сума страховки, каско, повної страховки, от на цю Октавію. Якщо взяти там кидяк, який далі стоїть, то там 3,3% каско. Ну і цю суму ви можете розділити на 4. Ну давайте вже так, зовсім, для чистоти експерименту. 4700, 30, раз в 3 місяці заплатили і маєте чистий спокій. Від чого взагалі каско нам допомагає? Ясно, що першим ділом це від крадіжки вашого авто. Хто цю штуку пережив хоч раз, той мене зрозуміє. Це коли ти 7 років, копеєчка до копеєчки, заносиш той кредит в той банк, виплачуєш цю машинку, вона вже нарешті твоя. Ти їздиш на ній там 3-4 місяці, а одного ранку такий відкриваєш двері, виходиш, ти тут машину запаркував зліва, вона отут має бути. І ти вже боковим зором бачиш, що тут порожнє місце, що тут ніхера нема. Повертаєш голову, хоп, нема твого тазика. Ти кров'ю, потом, тридцятку зелені туди в банк. А одного ранку раз, а тридцятки зелені, і нема. Що в наших умовах, доблесна поліція? 99%, що не знайдуть. То вони мені так сказали, коли приїхали на визов на ту мою біду. Не знайдуть. Угон. Неприємна штука, дуже так якби розповсюджена останнім часом, на жаль. І практично ті машини, ну, рідко коли повертаються. А каско вас від того рятує. Що ще? ДТП. Понятно, якщо мелке ДТП, то ОСАГО покриває там десь. Притерлися. А якщо не мелке ДТП, якщо в тебе якийсь, блін, п'яний влетів, нехороший чоловік, влетів, п'яний на всій швидкості і, скажімо так, от, розбив тобі пів машини. Що?
що тобі покриє от ОСАГО? Ну нічого. Шпакльовку покриє на ту машину. А може ту машину вже і ремонтувати немає. А от каско рятує. ПДТО – це протиправні дії третіх осіб, не пов'язані з незаконним заволодінням ТЗ. Тобто, от ви посварились з сусідом, погаркались. Це ж там, я там, що це, сусід біто вихватив твою машину, пух-пух-пух-пух відштукатурив, ти... Викликав поліцію, ну поліція сусіда заарештувала, а машина в тебе вже вся біто відштукатурена. Що робити? Каско тебе врятує. Що ще? Ризик стихійне лихо. Ну тут просто понятно. Наше життя тут таке суцільне стихійне лихо. Тут просто обов'язково таку штуку мати до своєї машини. Ризик, пожежа чи вибух. Я от, ну, пожежа то понятно, да? Але вибух, здається, то якась така от нереальна штука в наших краях. А насправді реальна штука в наших краях. От в мене біля роботи реально, блін, вибухнув якийсь мотороллер. Я не знаю, що там було, але машини біля нього були всі такі як друшлячок. І в принципі, ніякий тобі от страховик, якщо це не каско, він тобі того ж не буде компенсувати. А в тебе реально от та сторона, де був вибух, от друшляк. Все, капут. Міняй пів машини за свої бабки. Або за бабки страхової. Ризик напад тварин. Я, в принципі, якби не був собачатником, я би, може, з цього поржав. Що значить, ну я що значить напад тварин? Я що той, Тореадор на арену виїхав з бичками на машину воювати? Але у мене пес. Пес Чао-Чао. Добріший пес. Ну в нього такі пазурі. Він залишає на склі міліметрові от сліди, коли драпається, проситься додому. Він такий... От уявіть, що у вас такий песик, він бігає біля вашої машини, і тут на вікно там, чи на дах сів горобчик, чи муха сіла на вікно, і песику вдруг захотілося її достати. І він такий підбіг до машини, і давай такий, горобчик, горобчик. І такий через 5 хвилин тебе замість дверей Пікассо, самий натуральний, пес намалював тобі картину. Причому я впевнений, що от з пазурями мого пса, от він здере ту краску прямо от до желіза, до живого. І каска це покриває. Ну і це каска. Каска покриває, і це каска. Падіння предметів. Падіння предметів. Цього року нам пощастило з зимою. Цього року у нас не було снігів сильних і морозів. А попередні зими, коли у тебе, блін, от такі буруленції висять, блін, з хрущовок з тих от. Криші на хрущовочки поробили, водостоки не поробили, і там такі от джедайські мечі висять. От ти поставив машинку, той джедайський меч не побачив. Вертаєшся зранку, а в тебе такий, блін, добрий ранок, блін, в салоні пасажир сидить. От така диріща, тасінь. І в підлозі от така. І що? І нічого, а кирпіч упав, а там, я не знаю, столб упав. А от в Одесі ті дерева, які попадали там вітром, їх покидало. То все каско, то все рятує тебе. І коли ти попав в таку історію і рахуєш збитки, тоді ти розумієш, що в принципі, от оці 19 штук, що ми щойно порахували, порівняно з навіть з одиничним випадком такого ремонту, який перерахований в каско, то в принципі дитячий садик. Уявимо собі ситуацію, що ми попали. От ми застрахувалися, в каску, все у нас все нормально, і ми реально попали. От ми зранку прокинулися, сіли сонні, здавали назад і врізались в столб, наприклад. Бабах заднім бампером. Звісно, 1-0, столб побідив. Що ми робимо далі? Все дуже просто. Далі ми беремо телефончик, набираємо нашу страхову і кажемо: «Алло, здравствуйте, страхова. Тут такий інцидентик, значить, я, короче, вот это... Змагався столбом, він переміг, і мені треба міняти бампер». Все, страхова каже: «Дякую, зафіксували». Далі ви сідаєте і їдете прямо сюди, на сервіс. Прямо на сервіс і підходите до відповідного чувака і кажете: «Відповідний чувак, я здавав задом і поправив столбик, но бампер не витримав». Що далі? Все дуже просто. Вас сажають за столик, дають вам каву, ви п'єте каву. Тим часом відповідний чувак бере фотоапарат, фотографує ваш тріснутий бампер, відсилає тут же його в страхову. Вони тут же при вас погоджують суму вашого страхового випадку і тут же при вас складають всі документи. І поки ви додудили свою каву, у вас уже все оформлено.
все. Вам не треба ходити по мільйонах кабінетів, вам не треба спілкуватися з якимись менеджерами, всякими якимись там страховими агентами і всяко. Та страшна вся історія, яка вас лякає. Ні, ви попили каву. За вас все зробили. Вам дали документ підписати, ви підписали, вам дали ключики від замінної машини, ви сіли в неї і почесали собі по справах. А вашу машинку відігнали на сервіс, де поміняли ваш бамперочок на новенький фірмовий бамперочок. Тому що тільки так, тільки фірмені запчасті. І що ще? І ще у вас є гарантія. Тому що ви не робите у когось там дядька Степана в гаражах, а ви робите на нормальному фірменному сервісі. Відповідно, що каско нам дає? Швидко і зручно вирішуються проблеми, ремонтується машина нормальними фірменними запчастинами, і у вас є гарантія. Що ще треба для повного, так би мовити, щастя водія? Оце і є водійський спокій. Тому, любі мої, скупий платить двічі. А каско – це та штука, яку ви купуєте, і у вас не болить голова. Я сподіваюся, що, в принципі, всім все зрозуміло. Якщо ні, якщо є якісь питання чи коментарі, прямо можете задати питання під відео, прокоментувати це все під відео. Врешті-решт підписатися на наш канал. Це от зайвим не буде. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Все сказав? Підписатися, коментарі. Ну, все сказав? Купуйте Шкоди.